Слава Ісусу Христу! Шановні телеглядачі, ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці», під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я, Бокотей Олександр, ведучий екологічної рубрики. Минулого тижня, 11 грудня, ми святкували Міжнародний день гір, проголошений у 2003 році 57-ю Генеральною асамблеєю ООН з метою залучення уваги до проблем розвитку гірських регіонів планети і необхідності надання допомоги їх населенню. У відповідній резолюції Генасамблеї відзначена особлива актуальність дій, спрямованих на стійкий розвиток гірських регіонів. ООН закликала міжнародне співтовариство організовувати в цей день заходи на всіх рівнях з метою пропаганди значення стійкого розвитку гірських регіонів. Гірські райони займають приблизно 26% поверхні землі і є важливим джерелом водного, енергетичного та біологічного розмаїття. Крім того, вони служать джерелом таких найцінніших ресурсів, як корисні копалини, лісові та сільськогосподарські продукти, і відкривають широкі можливості в плані відпочинку, будучи однією з найбільших екосистем, що представляють складну і взаємозалежну екологію нашої планети, гори мають велике значення для виживання глобальної екосистеми. Гори важливі для людини не тільки як джерело задоволення матеріальних потреб. Гори можуть стати для людини невичерпним джерелом духовного задоволення, естетичної насолоди, чого тільки варті всеохоплюючі краєвиди гір, духовно-естетичний вплив гірського середовища на емоційну сферу людини, добре підмічений і виражений насамперед у традиційних релігійних культах, а також письменниками, екологами. З природних ландшафтів лише гірські мають надзвичайну здатність викликати у людини палітру найвищих і найглибших за силою переживання почуттів – радість, захоплення, страх, благоговіння, трепет, святість. Особливе місце посідають гори в християнстві. Дуже часто саме на горах відбувалися важливі біблійні події. Наприклад, в Араратських горах зупинився Ноїв ковчег. На горі Синай був даний закон Божий, як сказано в 19 главі книги «Вихід». На ній же Господь говорив з Мойсеєм 40 днів і 40 ночей. Також на горі був збудований Єрусалимський храм. Та й дотепер в церкві існує традиція, що найвищі пагорби в містах має увінчувати церковна споруда. Велике і глибоке значення пророки надавали горі Сіон. У пророка Ісаї, одного із самих найбільших пророків, якого ще з часів блаженного Єроніма називають старозавітним евангелістом, мається важливе пророцтво про гору Господню у другому розділі його книги. «І буде в останні дні гора Дому Господнього, і буде поставлена на шпилі гір, і піднята над пагорбами, і потечуть до неї всі люди». Цими словами пророк Ісая таємниче зображує гору Сіон як образ церкви. Багато подій життя Ісуса Христа відбувалося саме на пагорбах. Загальновідома нагірна проповідь, преображення, смерть на Голгофі, нічне чування і молитва на Оливній горі, а також вознесіння з неї. А яка чудова молитва в горах. Деякі священники католицької церкви на Закарпатті іноді піднімаються з мирянами в гори і проводять там божественну літургію. Отже, гори, як частина Божого створіння, заслуговують нашої уваги і відповідального ставлення. Закарпаття є особливим у цьому плані, адже аж 4/5 території нашого рідного краю є гірською. В обмін на те, що ми бережливо користуватимемось матеріальними дарами гір, вони можуть поділитись з нами невичерпними духовними і естетичними багатствами. На цьому я прощаюся з вами. Наступний четвер запрошуємо вас продовжити розгляд інших екологічних питань в рамках предохоронної місії церкви. До наступних зустрічей. Нагадую вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці». З вами був я, ведучий екологічної рубрики Бокотей Олександр.